Кедей Лекок Спортфіт Дюн на кожен день. Ця модель виконана з міцного і натурального бавовняного матеріалу канвас. Дизайн стильний, без зайвих деталей, тому кеди підійдуть для повсякденного носіння в міських умовах. Усередині кед передбачена підкладка з м'якого текстилю. Максимальний комфорт забезпечує амортизуюча устілка. Кеди оснащені гумовою вставкою на шкарпетці і п'яті. Гумова вулканізована підошва з рельєфним логотипом Lecoq Sportfit. Збоку вишитий логотип Lecoq Sportfit.